На час проведення фестивалю площу Соборну розділили на декілька тематичних зон та спортивних майданчиків. Перед офіційним відкриттям фестивалю охочі мали змогу повправлятися з гирями та штангами, поганяти м'яча, потанцювати. Всі локації почали функціонувати об 11:00 і одразу були заповнені охочими позайматися цікавим для себе видом спорту. Ми приглашаємо команду 363 «Карчу». Я упражнял рывок. Я виконував ривок. Оцінюю його на п'ятірку. Це не дуже багато по 12-бальній шкалі. Я не дуже його гарно робив, тому що втомився. Треба, щоб більше було, щоб більше людей брало участь. Тому що це все об'єднує. І як би спрямовує людей взяти участь і потім задуматись про спорт якийсь. Важка атлетика або гіровий спорт тощо. Фізичні вправи на різних снарядах та майданчиках супроводжувались музикою та танцями на сцені. Після відкриття Муромець-фесту спеціальні гості заходу, володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок запросили присутніх повправлятися у вправах богатирських ігор. Спершу професійні стронгмени показували, як правильно вправи виконуються. Потім учасників розділили на команди. Розпочали з підйому колоди. Робота в парі – вага 100 кілограмів. Хто більше разів підняв, то і переміг. Але головне не перемога, говорять учасники. Сюди приїхали, бо дуже поважаємо богатирські ігри, богатирів. Василя дуже хотіли побачити. Залишилося 20 секунд. Ну і так і себе попробувати, що ми можемо. Раніше займалися, а зараз трошки все прикратили. Женились діти, сім'ї, самі знаєте. Без розбинків, враховуючи те, що давно не займались, то було важко. І раніше ми ніколи в парі не працювали, іменно на такій вправі. Тому попробували, в цілому цікаво. Додавши до колоди 150 кілограмів, професійні стронгмени Сергій Пономарьов та Денис Дубровський спробували встановити рекорд міста Миколаєва, піднявши у двох снаряд вагою 270 кілограмів. Встановили. Рекордсмен Сергій Пономарьов розповідає про роботу в парі. На самом деле тяжелее очень. Насправді значно важче, ніж самому, тому що потрібно постійно підстроюватись під напарника. Як йому під мене, так і мені під нього. І ця робота має бути постійно, тому що якщо підійти так з вулиці у роздріб, не вийде нічого. Також підіймали 55-кілограмову гантелю та виконували станову тягу. Раз, два, три, два, п'ять, два, шесть, два, сім. Добре, один, два. Найсильніша людина світу в цілому про подібні фестивалі говорить наступне. Чому важливо? Тому що, бачите, ми подаємо приклад молоді. І, думаю, ось це є відповідь на ваше запитання. Ми для того тут, сьогодні, щоб молодь на нас дивилася, молодь брала з нас приклад. На черзі спроба встановити національний рекорд. Чотири богатирі по парах мають на швидкість протягнути автопотяг вагою 34 тони. Це чотири вантажівки. І машини! Слай! Слай! І чотири машини вже йдуть! Вже їдуть, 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 їдуть! Підтримуємо, хлопці! Ще один рекорд встановлено. Перемогла перша пара. Час 43 секунди 27 сотих. Перша попытка у ребят була рекордная. Перша спроба у хлопців була рекордною – 43 секунди 27 сотих. При тому, що більшість стронгменів та організаторів ставили на другу пару. Тому що завжди потенційно сильних ставлять в кінець. Так, це новий, це нове досягнення України. Новий рекорд. Рекордсмен Денис Дубровський коментує досягнення. Перші тягнули таку вагу за собою з цих чотирьох машин. Ну ви чули, це сьогодні фіксується національний рекорд, тому така історія. Загальна вага вантажів становила 36 тонн, тому можливо це для нас, скажімо,
праця, ну звичайно, ми до неї тренуємося і готуємося, щоб її виконувати. На питання, чи сподобався фестиваль, миколаївці відповідають наступне. Сподобалося те, як публіка підтримувала хлопців, як вони вболівали. Миколаївці не знають цих хлопців, але вони щиро за них вболівали, за те, щоб вони все ж таки подолали і здобули цей рекорд. Ну, сподобалося все. Такий цікавий захід, рідко для Миколаєва таке щось проводиться. Сподіваюся, що в подальшому також будемо рекорди встановлювати тут. Муромець-фест відбувається вдруге. Перший захід організували в Києві, наступний – третій. Відбудеться в Одесі. Організатори планують влаштувати його у всіх містах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.